Вітаю вас у студії медіахолдингу «Відкритий». Це програма «Фреш». Мене звати Юлія Сирота, і ми починаємо. Кожна жінка унікальна, і вона має можливість робити у житті те, що їй дуже хочеться. І зараз, незважаючи на такий складний час, кожна жінка повинна розуміти, що є кордони, і розуміти свою цінність. Отож, про жінок та про їхнє майбутнє будемо говорити з гостями, які вже є у нашій студії. Це Оксана Дон, дитяча психологиня, і Світлана Дмитрєва, педагогиня і тренерка проєкту. Дуже раді бачити вас сьогодні в нашій студії. І я знаю, що таку тему – це жіноче щастя, жіноче майбутнє, те, що стосується дівчаток-підлітків і жінок вже дорослих, ви обрали не дарма. Зараз, мабуть, ця тема дуже актуальна. Отож, хотіла запитати, чому саме цю тему ви обрали для того, щоб реалізувати проєкт. Проєкт, який буде розвиватися в Україні. Доброго дня. Цей проект ми назвали «Крила підтримки». Наша ініціативна група виграла невеличкий такий грант від компанії «Ластрада». Це громадська організація, яка займається саме підтримкою жінок, протидія проти насильства, протидія проти гендерної рівності, да? Тобто започатковується така тема, і вона достатньо давня тема, але говорять про неї дуже-дуже так, я б сказала, делікатно. Але зараз, чому ми взяли цю тему і саме жінки, і саме дівчатка-підлітки? Тому що в країні війна, сім'ї розірвані, батьків немає вдома саме там, або мами, наприклад, якщо мама пішла захищати країну, або тата немає, таке теж буває. І діти не розуміють, що робити, да? В них немає моделі сім'ї. І так часто буває, що коли немає моделі сім'ї, тоді дитина щось почула в інтернеті, щось там почула від подружок. Або вона взяла ту модель, яка, ну, на її думку, спала, що вона нормальна. Да? А нормальна – це про те, що якщо там чоловік, ну ми ж знаємо, да? Якщо чоловік б'є, то він любить, якщо там я не можу заробити гроші, а чоловік мене забезпечує, то це ж нормально. Да? Там. І тоді жінка що? Не розвивається, не розвиває свою особистість, а що вона робить? Вона починає занурюватися в цей бит, і тоді, коли чоловік вже її повністю, да, скажімо так, заполонив, да, в клітки, як ми кажемо, і каже, чого тобі недостатньо, да, в тебе все є. Але жінка не розвивається. І тоді, так, да. Це такі серйозні зараз, вони завжди були важливі, ці теми актуальні, але якийсь час ми пам'ятаємо, що замовчування проблем і, знаєте, як в українському менталітеті так прийнято, не говорити, не виносити з хати сміття, аби сусіди не знали, аби на роботі не дізналися. І жінка дуже часто закривалася в своїй мушлі і нікому ніколи в житті не розповідала, але страждань було достатньо. Отож, мабуть, це спонукало для того, щоб ми зараз говорили на цю тему, і спонукало вас, мабуть, розвивати цей проєкт. Так? Не тільки це, тобто дуже багато є причин, які зараз нам дають можливість довести жінці, що вона варта іншого. Так. Пані Світлана, хотіла вас запитати з приводу того, як дівчаткам-підліткам можливо доносити будь-яку інформацію. Адже вони ще молоді, вони тільки починають розвиватися, і вони, мабуть, ще не досить розуміють, як же треба відстоювати свої кордони, як треба поводити себе з чоловіком, що саме треба для того, щоб була міцною сім'я і взагалі таке родинне щастя. Так, і тому саме цей проєкт, який ми започатковуємо у Дніпрі, і от у нас був уже, здається, прекрасний старт на цих вихідних, у цьому проєкті ми будемо дівчаткам показувати, да, доносити до них, як це має бути, як вони мають відстоювати свої кордони, як вони мають показувати, по-перше, взрощувати в собі цю самоцінність, да, які цінності вони можуть транслювати у світ, да, як вони обирають там компанії, у яких вони можуть розвиватися, або компанії, у яких їх будуть лише пригнічувати, вони можуть постраждати. Тобто ці теми дуже важливі. І ми
хочемо створити ось таку спільноту, саме спільноту серед дівчаток-підлітків, серед жінок, у яких в якій в цій спільноті вони зможуть розвиватися, розкриватися, ділитися своїм досвідом, ділитися вже тими надбаннями, які от будуть у процесі нашої роботи, для того, щоб відчувати оцю підтримку, да, жіноче коло, не даремно раніше наші там і бабусі, да, вони зустрічалися, там робили якісь творчі, там справжні рукодільні, да, такі вечори для того, щоб поділитися, щоб передати цю енергетику і донести для наступних поколінь, як це важливо, да, відчувати себе, свою цінність і свої кордони, і нести це у світ, транслювати це у світ. Так, звичайно, жіноча спільнота, вона може бути дуже сильною, вона може багато чого змінити в суспільстві, і зараз ми бачимо, наскільки важливою є думка жінки. Ось, я хотіла запитати, чи часто жінки, і особливо дівчата та підлітки звертаються по допомогу до фахівців. От до вас, пані Оксано, я знаю, що ви дуже часто говорили про те, що дівчатам не вистачає саме кваліфікованої допомоги, не вистачає розмови зі спеціалістом, не просто з подружками чи з мамою, бо вони можуть чогось не додати. От як зараз з цим питанням, чи з війною почало більше звертань бути от у ваш бік? Дуже зараз багато онлайн-консультацій, тому що саме дівчатка-підлітки не готові були стиснутися з тим, що відбувається за кордоном. Це не значить, що там відбувається щось погане, але нерозуміння мови у деяких, немає друзів, немає подружок, немає контакту ніякого, і вони закриваються в собі. А саме зараз підлітковий період – це коли потрібно спілкування, потрібно ділитися, що в мене болить, да, як у тебе було, як у мене, можливо, таке перше кохання чи закоханість перша, да, тобто такий момент. Цього всього немає. І зараз саме звертаються, до речі, наразі от останні там два тижні – це підлітки, дівчатка-підлітки. Самі звертаються, і навіть ніхто їх не... Ну, вони не то, що самі, вони просять батьків про допомогу, що їм потрібен психолог. Але ось у мене останні такі дівчатка були, коли мами казали, це не наше рішення, це їхнє рішення. І коли ми починаємо з ними говорити, тут, звісно, багато піднімається різних тем і непорозуміння, якби в сім'ї, і те, що хочеться, в силу того, що я знаю вікові, да, особливості, як психологічні вікові особливості, то мені зрозуміло, що відбувається з цими дівчатками. Тому що вже цього всього хочеться, я ж кажу, спілкування і з однолітками, і з хлопцями. А його зараз цього немає, і, до речі, когось не відпускають, когось там вдома, кажуть, сиди, пов'язано все з війною. І в них немає цього, але ж нікуди не подінеш цей перехідний період. Все одно гормональні зміни беруть своє, все одно бажання беруть своє. Знову ж, я собі подобаюсь, не подобаюсь. Да? І сказати, що ти прекрасна в своєму віці, да? Якщо тобі 13, 14, 15, це саме гарний вік, який може бути, ти гарна, навіть якщо десь там маленький там прищечок вискочив, або там залишня, да, вага, або, наприклад, там худорба, ти все одно прекрасна, бо ти юна. І коли дівчинки кажеш, знайди в собі якісь гарні моменти, за що ти собі подобаєшся. От як наче зовсім ні про що не подобаєшся. Але от знайди щось там, вуха, наприклад, не отакі ж, да, маленькі, або носик, або очі, або колір. І коли вони починають шукати, в них появляється впевненість в собі. А цього не вистачає, мабуть, мало їм про це говорять батьки, так? Майже не всі говорять про це, бо батьки, знову ж, чому ми підняли такий проект і таку тему? Бо в сім'ї, якщо мама привикла, да, чи звикла замовчувати тему, да, щось мені не подобається, там якийсь момент, то дівчинка ж це впитує. Питує ці сімейні цінності, що вона робить? Вона думає, що це норма, і вона далі це переносить куди? В свої вже відносини. Родину. А коли ми говоримо, що може бути по-іншому, і потім через доньку приходить мама, і вона каже, я вже теж трошки заморилася від цього всього, я не розумію, хто я, що я, да? Тому що зараз така з війною, це дуже така тема, яка дійсно буде підійматися багато, бо багато чоловіків не прийде, якби вже додому, да? Наші захисники. І як бути мамі, як бути той доньки, яка вже ніхто їй не скаже, ти моя принцеса, наприклад. Я завжди кажу, говоріть набагато
от скільки треба говорити, що ти моя принцеса, ти моя улюблена там донька, тому що це так важливо для жінки потім в стосунках, щоб це було. Ну, це мається на увазі чоловік, тато повинен тато, це робити, тато, так? Тато говорити, тато, щоб да. у дівчини сформувалася ця да. думка, щоб і щоб вона завжди мала ціну да, в себе, да, так? Тобто да. вона в себе повинна відчувати такою, величною. І якщо вона буде такою, то в майбутньому вже проблем буде менше. Тобто вона не дозволить над нею знущатись, наприклад, не дозволить, щоб було насильство. Сильна в родині да. і так далі. Тобто якісь такі речі повинні закарбуватися з самого початку. Це те, чого нам не вистачало багато років, і те, чому не вчать. І ніде немає такої, такого матеріалу, немає такої інформації. Воно поступово трошки приходить, але ні в школі, ні в загальноосвітніх програмах, на жаль, таких тем не піднімають. Тут ще такий момент, що вони, можливо, десь піднімаються ці теми, але вони, знаєте, як от в школі у нас було, наприклад, я пам'ятаю свій час, да, що там приходив гінеколог, і він розповідав про якісь там жіночі інтимні речі, все. Але ж це був такий стид, тому що говорили, ну якось не, ну, про це не говорили. Коли вони збираються в нас в колі, де ми творимо, де ми щось робимо, то вони відкриваються. І вони розуміють, що а, і я така, і вона така, так можна ж говорити. І потім, коли в нас такі вже зустрічі відбуваються, тоді дівчатка не хоче від нас уходити. Вони кажуть, давайте ще продовжимо наші заняття. Тобто, а мами кажуть, що ви з ними робите? Да? Тому що ну, вже діти змінюються, вони більш відкритіші. Ми говоримо про емоції, що це нормально агресувати. Ми говоримо, що це нормально там іноді сказати, я хочу побути одна. Я хочу повісити на свої двері в кімнаті табличку, там вхід заборонений. Да? І, ну, до речі, є такі моменти, що і чоловіки зараз виховують дівчаток підліткових одні. У мене є такі випадки, коли немає мами, вона померла ну, не так давно. І тоді батько каже, я не знаю, ну, для мене це не зрозуміло, як пояснити дівчинці підлітку, що з нею буде відбуватися. І тоді вони йдуть до психолога. Вже самі татусі звертаються до психолога саме з темою поясніть. Коли вони приходять на групу і в колі жінок в оточенні, ну, жінки, бо в нас ще такі групи, коли жінки зі своїми мамами, ну, або тьотя там, да, з своєю, там, ну, може бути, племінницею, тобто ми робимо такі ще групові роботи, то тоді ми говоримо про те, що вони розуміють, що це нормально, що можна говорити, що можна. Вони приходять і говорять потім, тато, ти розумієш, у нас оце. Ну, так, це і татові також буде цікаво, бачите, це все легко і зрозуміло. Прощайтесь, будь ласка, чаєм, шановні. Я хотіла вас, пані Світлана, запитати з приводу цього проєкту. От він розрахований на якийсь час, я так розумію, так? Чи він буде постійним? Чи ось як це все буде працювати в майбутньому? На зараз цей проєкт наш розрахований на 6 кіл для жінок і 6 кіл для підлітків, дівчаток-підлітків. Тобто ми до Різдва у грудні ми маємо цей проєкт завершити, і тому часу не так вже багато, як здається. І ну, всіх бажаючих запрошуємо до нас доєднатися. Оце зараз таке звернення до жіночок наших Дніпра. Да? Таке звернення, запрошуємо доєднатися і, ну, і відчути, як це класно, як це важливо бути у колі однодумців. Дякую, так, однодумців жінок. Так, пані Світлано, а от з приводу дівчаток, там, якщо я розумію так, що вони вже є підлітки, а є ті дівчатки, які ще не визначилися, ну, вони вже не підлітки, так, вже молоді, але трохи не визначилися ще в своєму житті. Чи можуть вони також долучатися до таких спільнот, до такого, ось саме до цього проєкту, аби розуміти, що в майбутньому робити і, можливо, навчитися у старших? Таким чином. У нас, тобто ви перепитуєте, яка вікова категорія так, підпадає? Так, якого віку можна? Ну, ми пропонуємо дівчаток з 12 років, тобто якщо це підліткова група, це буде група з 12 до 18, а вже жіночок розглядаємо з 18 до 45, але у нас простір відкритий, у нас немає можна таких. Старших. Якщо бабуся прийде, то ви заперечувати не будете. Звісно, тому що це також дуже важливо переймати досвід у бабусь, і ну, бабуся – це геніальні взагалі люди, так, у них є чому повчитися, тому
Запрошую. Так. А з приводу таких сумних тем, які зараз відкриваються, дуже багато жінок говорять про, зараз вже почали говорити про насилля в родині. Так, це в родині, чи може ще десь. Це така тема, вона дуже делікатна, і про неї намагаються не говорити і замовчувати. Чи піднімаєте ви таку тему? Бо я чула в заголовках, що насилля також розглядається. Як саме і наскільки це може бути відверто, відкрито в групах? Чи це, можливо, краще індивідуально проговорювати, індивідуально займатися з кожною жіночкою і дівчиною, яка приходить до вас? В нас проєкт направлений така більше просвіта. Ми говоримо, да, про теми, тобто ці 6 наших зустрічей, це саме направлено від пізнання себе до вже сімейних отаких цінних традицій, що буде в сім'ї відбуватись. Але воно не може, якщо воно болить, воно не може взяти і там примовчатись. Все одно воно десь виступить у той жінки, в якої було, ну так часто буває, коли ми наче збираємося зовсім з іншою темою, а виходить те, що в мене теж таке, і жінка її якби прориває, да, їй хочеться про це говорити. Дівчатка говорять про це, тому що іноді вони не знають, що це було насильство, ну, в сім'ї, да, що це, ну, якби норма була, що треба мовчати, ніхто, бо ніхто не може захистити, да. Ну, тобто, якщо ми говоримо такі навіть речі, як фізичне насилля, да, може бути, то ми говоримо про те, що вони відкриваються, розповідають, а потім вже. Тому що так не можна, як в когось не було такого, да, і саме говорити про цю тему. Потім це може сформуватися вже, ну ми зараз розпочинаємо, будемо дивитися, сформуватися вже та група, яка потребує саме такої психологічної допомоги, от з теми все-таки фізичного насилля, сімейного насилля, це може бути, да. Но наш проєкт саме на те, щоб ми як розпочали цю тему в такому підготували мабуть, в безпечному просторі, що вони можуть хоча б говорити, що це норма. Да? Угу. Норма, що я ж кажу, що я можу свою думку висловлювати так, як мені хочеться, а не так, як мені нав'язали її. Так, ну це дуже важливий зараз проєкт, тому що кожна жінка повинна розуміти, де закінчуються і починаються її кордони. Да. Це теж важливо для нас усіх і для суспільства, тому що впевнена жінка, вона дає поштовх для інших. І коли жінка буде розвиватися, мати свою справу, мати свою думку, вона зможе відстоювати права свої. Так? І так. Тоді жінки вже будуть іншими, і ми так само можемо впливати на суспільство. Тому я так сподіваюся, що цей проєкт дасть поштовх іншим проєктам, так, які будуть в Україні розвиватися, думаю, не лише в Дніпрі, можливо, в інших містах. Так. Ну, а це вже такий початок, який добре, що є у нашій дніпровській спільноті. Так. Ну, наостанок, будь ласка, хочеться почути побажання для українців. Так, пані Оксано, давайте з вас почнемо. Так, я все-таки всі, я багато чую, да, ну, багато працюю з дітьми і підлітками. І про що ми говоримо? Про те, що хочеться миру. Я бажаю всім миру і все-таки віри в те, що це щоб не опускались руки. Отак, віри в те, що все-таки завдяки нашим захисникам, я кажу, вони наші янголи, і дійсно завдяки ним ми відчуваємо себе, ну, живими. Та? І треба вірити в них, треба допомагати їм, незважаючи ні на що, і тоді точно буде перемога. Це я впевнена, тому я бажаю мира і віри в себе, віри в свої можливості, віри в те, що, незважаючи на те, що зараз війна, відкривається дуже багато нового, і треба його знайти. Це такий час настав, коли вже живемо сьогодні і зараз. Так, дуже дякуємо, чудові такі побажання для нас, для всіх. Будь ласка, пані Світлано. Звісно, зараз у всіх бажання одне, тому я також доєднуюсь до Оксани і бажаю усім миру, а також я бажаю кожній людині, да, кожній родині, щоб вона відчувала свою цінність, тому що кожен, ну, от як то каже, да, не може сплатити багато донату, сплати там хоча б 5 гривень. Тобто, коли нас багато, і ми можемо, да, от, не кількістю, а якістю допомогти, це дуже важливо. Тому кожна людина і кожна родина – це цінність для нашої спільноти, для нашої України і для миру взагалом. Так, дуже вам дякуємо, що справді такі важливі речі є в розумінні, так, і ви їх доносите. І те, що зараз ми почули от і в побажаннях, також це дуже такі цінні, важливі для усіх речі. Так. Дуже дякую вам, що прийшли до нашої студії. Дякуємо, що розпочинаєте такий проєкт. Бажаємо успіху, щоб все вдалося. І, звичайно ж, будемо чекати на продовження. І чекаємо вас у нашій студії, а ми зустрінемося за декілька хвилин.